За планом, перший потяг з пасажирами з Мукачева до Будапешта повинен вирушити вже 1 серпня. Наразі приводять до ладу усі будівлі, споруди, а на відстані близько 500 метрів від залізничного вокзалу будують нову платформу. Підготувати колію дільниці Мукачево-Держкордон до запуску міжнародного потягу залізничники повинні у стислі терміни. Нова посадкова платформа, яку будують в Мукачеві, буде прилучатися до колії стандарту 1435 мм. На даний період будується платформа довжиною 120 метрів, шириною 3 метри, яка буде предназначена для пасажирів, для посадки і висадки пасажирів, які будуть слідувати прямим рейсом поїзда Мукачево-Будапешт в Угорщину. На даний період тут працюють залізничні будівельники, колійники, енергетики, які представляють всю галузь залізниці. Тобто всі роботи, інфраструктурні роботи, які тут виконуються, це виконується силами залізничників. Ми поставили повністю, виставили платформу, бетонні споруди, як ви бачите, засипаються, виставили внутрішні кабеля, які присипали там для зв'язківців, для гучномовців, для освітлення. І далі колійні роботи, розвиток колійний підводять. Проводять і колійні роботи, і заміни старих шпал та скріплень, які вже не придатні для використання. Ми розібрали вузьку колію, значить, почали рихтовку широкої колії, будівництво платформи, ви вже бачите, що майже на завершенні, тільки лишилось влаштувати покриття. Вона дерев'яні шпали і вже не придатні. Вона працювала, це для витяжки поїздів вузького парку. На усі роботи залізниця витратить близько 800 тисяч гривень. Водночас залізничники повинні привести до ладу і всю інфраструктуру. В місті активно штукатурять та фарбують і вокзальні приміщення, аби гідно зустрічати іноземців. А от відновити міські дороги, прилеглі до залізниці, такі зобов'язання взяла на себе мукачівська влада. Із запуском нового потягу повинен значно збільшитись пасажиропотік. Всього 6 годин в дорозі від Мукачева до Будапешта. Невисока ціна квитка – від 700 до 1000 гривень. Такі переваги подорожі залізницею. Митні і прикордонні огляди будуть проводитися прямо в поїзді. Тобто на кордоні вже прямим ходом буде щопа, люди будуть в щопі підсідати і прямим ходом буде вже прямувати до Угорщини. Тобто тут не буде питань, що люди будуть виходити на щопі, проходити прикордонний митний контроль, а буде прямо в поїзді. Це дає великі переваги людям. Маршрут протяжністю 400 кілометрів пролягатиме також через угорські міста Дебрецен та Нірідьґаза. Зараз узгоджується проект і опрацьовується питання графіка руху потягу. Курсувати поки що будуть лише два вагони. До слова, за словами залізничників, усі квитки на 1 серпня вже продані.